Слуга народу оприлюднила попередні результати опитування «П'ять питань від президента». Про це на брифінгу заявив голова партії Олександр Корнієнко. Йдеться про результати після обробки 74% анкет. 4 із запропонованих питань опитані підтримали. Це скорочення депутатів до 300, довічне ув'язнення за корупцію, легалізацію канабісу в медичних цілях і безпекові гарантії, передбачені Будапештським меморандумом. А от скандальна пропозиція щодо створення вільної економічної зони на території Донецької та Луганської областей розділила погляди виборців. 46% підтримують ініціативу і майже стільки ж виступають проти. Щодо того, скільки людей прийняло участь, то приблизно половина тих, хто проголосував у дні голосування, тобто до 5 мільйонів громадян прийняли участь в цьому опитуванні. До слова, вчора виборці по цілій країні писали заяви в поліцію про порушення на виборах через проведення опитування президента. Політики та соціологи одноголосно заявляли, що результати цього опитувальника не можна прирівнювати до соцопитування. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться правду наживо у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.